Новий закон про збільшення повноважень Нацгвардії наробив чимало шуму в Україні. Люди у всіх регіонах держави піднялися на протест. Висловити своє обурення вирішили і прикарпатці, проте мітинг вийшов не надто людним. Активісти кажуть, подібний закон, котрий дозволяє військовим розганяти мітинги, уже давно діє у Білорусі, котра отримала славу однієї з найнедемократичніших держав, тож побоюються повторення такої ж ситуації в Україні. Основна мета Нацгвардії – це захищати Україну, а не розганяти мітинги. Ось основна наша позиція. Тобто охороною громадського порядку мусить займатися поліція, а не військові сили. Цей законопроект, на нашу думку, є повністю антидемократичним, так як він дозволяє бойовикам Нацгвардії втручуватися в мирні зібрання і розганяти їх шляхом грубої сили. За словами мітингарів, акція наразі носить попереджувальний характер. Активісти сподіваються, що законопроект, котрий частково підпорядковує Нацгвардію Міністерству внутрішніх справ, відмінять або ж хоча б внесуть у нього поправки. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.